UA. Ну, ви зрозуміли, да, огляд на HH.UA. Це проект чоткого паци. Чи однієї з їх групи. Канал називається Чорт знає як, я вже забув. Та й неважливо насправді. Виставимо, а якість вже стоїть. Ну і чудово, ось так виглядають головні герої цього серіалу. Один без штанів із дебільною зачіскою, інший в дебільній шапці, інша з дебільними вухами. А може навпаки, може ми зараз подивимося серіал, і я буду казати, що в цього чувака класна зачіска. В нього чудовий капелюх, а в неї неймовірно сексуальні вуха. Знаєте, що сміх нам продовжує літа, небо і пшениця має рятувати міста. Нам усе під силу, все на світі змогли. Ваші назавжди. Ну, можу похвалити за те, до речі, я вже бачив, в принципі. Я при тим дивився, насправді, на жаль, не зміг вам постримити, хлопці. Коротше, лайк за те, що це співала Альона Альона, що вони сюди її долучили. Невідомо, чи вони її заплатили. Ми її обов'язково напишемо, розпитаємо всі фінансові питання, потім розшибемо, так би мовити, чіткого пацу на те, що вони кидають людей на гроші і все таке. Да-да-да. Ось нарешті і закінчен. Чіткий продакшн. Це карантин. На зміну вечора п'ятниці прийшла нова улюблена пора тижня українців. Станіславська. Це типу... Якщо не помиляюсь, якийсь наче режисер є Станіславський, це типу до цього посилання, це на це? Це вона про це, типу, що вона такий хороший режисер, чи це в неї справді така фамілія? Ну, побачимо. Ранок понеділка, коли робота лише попереду. Всім гарного настрою і продуктивної роботи. Всім хмарам за хмарами! Мене, блядь, так дратує, чесне слово. Оця тупість, яку вони придумали всім хмарам. Захмарний, блядь, привіт, сука. Привіт! Блін, це якось настільки по-тупому роблять. Мені так не подобається, коли роблять серіали про дебілоїдів і людей виставляють максимально тупими, при тому не іронічно якось, не ще щось, а просто для того, аби... максимально спростити, щоб це абсолютно всі бачили, абсолютно всі розуміли, щоб абсолютно всім, так би мовити, було смішно. Хоча таким людям, як я, таке лайно потім абсолютно, блядь, не смішне. Народ, як я за вами скучав, ви не представляєте. Кстати, сорі, що запізнився, ну просто в пробках застряв. Кайф нереальний просто. А це ще, між прочим, на електросамокаті. А я так ба... Приклеїли. Бляха. А це ще, між прочим, на електросамокаті. О, приклеїли. Алло, напис. Ех, маю на увазі не наклейку, я, звісно ж, змонтували, і це насправді особисто мені добре видно, але це, в принципі, не біда. Продакшн. Макаті. А я так бачу, ти теж вдома стригся. Вдома стригся. Да. А ти... Марина! Як звати... Його колегу, точно, блядь, це ж просто він на карантині був, ви зрозуміли, і за час карантину він все забувся. Це Марина, а як же ж вона виглядала раніше, давайте подивимось. Ой, да, просто красотка, та красотка. А тут, ну капець, оце, блядь, ти себе в зеркало бачила взагалі, чуєш, ти чмо, блядь, йобане. Просто не зробила манікюр! Просто не зробила манікюр, я, звісно, що не жарт... Випадково сказав би зараз, я не жартую. Я жартую, звісно ж. Нічого проти жирних я особливо сильно не маю, хоча краще... Всім хмарам! Ой, мій улюблений актор в подушці, ось зараз він прямо стоїть. Правда, він улюблений тільки на той момент, доки він в цій подушці. Хмарний привіт! Привіт! Як попугаї, блядь, всім хмарам, і всі як попугаї кричать за хмарний привіт. Пупсики, як ви змінились, Петя, Артем! Просто не зроб... Знали б ми, як вони виглядали до цього. Походу, раз вона всього-то не накрасла манікюр і так виглядає, то вони там не почистили зуби, прийшов, блядь, без башки чи пів голови відрізано, я не знаю. Була манікюр! Я така рада, що ми знову зустрілися! Слухайте, ну раз це така... Жарт якийсь, те, що вона в подушці, це типу якийсь дуже смішний жарт. Це, напевно, ще й посилання на щось, я впевнений.
як цього режисера. Ава, то може після роботи підемо пивка бахнем? Ні, народ, я пас. Я після карантину інша людина. І тепер весь свій вільний час я буду тратити на саморозвиток. От. Я, до речі, в житті десь так і розмовляю. Підемо по пивку? Ні, друзі, я тепер нова людина. Я не буду йти пити з вами пиво, тому що я тепер за ЗОЖ. Да, десь так я в житті і говорю. У мене навіть бумажечка є. Ага. Театр, аквапарк, уроки англійської, спортзал. Це, між прочим, тільки на сьогоднішній вечір. Угу. Ну, я сьогодні теж пас. Мене... Спойлер, жарт буде про те, що він обістреться і нічого з цього не зробить. Типу, жарт про тупих людей, які тільки планують і нічого ніколи не роблять, сидять на місці, кажуть, що в мене все погано, я такий поганий і нічого не буде, і так до кінця життя. Вчата, суші, кальян, концерт Жак Халіба. І це тільки з 6 до 7. Позичиш самокат? Сама купи, там зараз вибір такий нереальний просто. Народ, так може тоді на перекур? Народ. За роботу. Давай. Хочу що сказати, народ. Хочу. Всім хмарам захмарний привіт, а? Привіт, привіт. Ой, бос, одразу видно, начальник прийшов, дивіться, от точно обличчя. Я вже говорив, але мені цікаво, як в них вакансія проходила. Там всі були в нижній білизні, чи вони там з самого початку кричали про ці хмари, щось. І взагалі, як він набрав людей? Якби я, наприклад, прийшов на вакансію до такої людини, я після співбесіди пішов би звідти, не обертаючись, і більше ніколи не зустрічався з цією людиною, я б заблокував би всі його номера, всі зв'язки з ним, щоб, блядь, більше ніколи цього адеквата на світі не бачити. А вони на роботу пішли. Так, я бачу, всі в зборі у нас. Маринка, ти що, опять манікюр не зробила? Жарт рівня не зробила манікюр. Йоп, твою мать, блядь, вибачте, будь ласка, я ніяк відвикнути ще не можу. Я щось не зрозумів, це він, типу, що взагалі прикриває і для чого? Ноги чи труси, там вже ж нічого не видно. Що, чи там, він думає, що там дірка. Чи там, може, справді є дірка, може... Боже мій, він без трусів, ви розумієте? Продакшн чітко паці в монтажі намалював йому там труси. І вони насправді бачать його голим. Оце рівень, оце я розумію, зйомочка. Оце да. Та нічого, бусик-бусик, вона... І вона тільки що рукою туди лізе. А він без трусів, ти що взагалі робиш? Оце... Це якийсь 18+ фільм, схоже, був, якби не було тут монтажу чіткого паці продакшн. Ми ж за вами теж скочили. Да. Так, хмари мої, я що? Да. Тут подумав, нам же треба на долу... Мені вчиться, що це навіть було не по сценарію. Ну ти за ці всі дні, да? Ну ми ж не, ми ж... Турагентство. А? Турагентство? І не просто турагентство, а поміж... Про те, що вони турагентство натякає ніхуя. Ззаду 4 прапора, там, ну, тревел, щось було написано. Я там знаю, може це спілка блогерів, які об'єднались по тематиці подорожування, чи типу того, сидять в квартирі, в одного з них тусуються цілими днями. Ну, типу, блядь, турагентство. Хмар, тревел, тур, вояж. Я для кого це все придумав? Скажіть мені, пожалуйста. Як говорить наш девіз, до хмар лети, що ти там, дразди? У нас ніколи не було девізу. Та в нас ніколи не було девізу. А треба придумати! Тому що треба придумати, щоб девіз був у компанії. Все, всім продуктивного дня. І не забувайте, ми ж як-ніяк сім'я. Ага, сім'я. Звільнив нас всіх, коли карантин був. Топ-жарт, що він всіх звільнив. Типу, я зрозумів, це все тепер конфлікт буде на весь сезон. Типу, бос щось там говорить, а цей чувак заперечує, каже, що бос гівно, а бос каже, чуєш ти гівно, ти для чого таке говориш, ти сам гівно, і подивіться, мені здається, чи мені щось з оком. Він, походу, випив перед тим, як прийти на зйомки. Кропоткін, звісно, мілочний і злопам'ятний. А я для вас ще всіх тертий пиріг приготував. Коротше, як кажуть, дохмар лети, що ти там, зараз придумати, блядь, самі, тому що вивели мене, сука! Нічого собі, є дорослий серіал. А я думав, вони його роблять для дітей, думаю, саме для дітей вони так по-дебільному спростили. А схоже, вони його роблять для бидла чи що? Для кого вони його взагалі роблять? Настільки ідіотський цей серіал. Для чого робити? Блядь, для чого, якщо ви щось робите, обов'язково це робити максимально тупим, сука. Я цього просто не розумію і ніколи не прийму. Блядь, да зробіть ви, іде, сука, блядь, класно, хоча б підійдіть до цього з якоюсь мінімальною долею серйозності. Чому, блядь, все, що ви робите, це... На ваш погляд, блядь, наставити якийсь цей, сука, на задній фон прапорки, блядь, ноути розставити, столи, це вже, блядь, готовий серіал вийде, чи що, блядь, я не розумію.
Тобто все, що треба, це декорації, блядь, для серіалу. Блядь, ви, може, сценарій якийсь цікавий напишете, може, грати, блядь, почнете, як в житті. Ну, як люди себе, блядь, в житті поводять, це ж цікаво. Справді цікаво на такі серіали дивитися. Я б навіть дивився, може, таке щось в українському виконанні на Ютубі. Ну тут же ж, блядь, не цікаво, це ж гівно просто, ну, сука, собаче. Сука, бомбить. Ну що, народ, я зроблю за... Зіграв, блядь, роль вздихаючого. Те, що робив за тиждень. Те, що робила раніше за місяць. Та ви не знаєте, що таке праця. От я за день зроблю те, що я робила. За квартал. Ледацюги з низьким КПД. Та я за день виконаю те, що робив рік. Угу. Я зараз, знаєте, я напишу 10 статей, хоча раніше писав 5, а я напишу 20, а я, знаєте, а я пішов ти нахуй. Ось що я ти, блядь, скажу. Блядь, ти, сука, жарти, блядь, рівня, сука, говно йобане. Чим далі, тим, блядь, більше я вже розходжусь, я вже, блядь, не можу, пізду. Скільки тут прийшло? Папка, блядь, назвою Єгипет, сука. Блядь. Хулі там Греція маленька, це якісь натяки, типу, блядь, що в Грецію мало їздять, а в Єгипет багато. Чуєш ти, сука, ти Грецію недооцінюєш, я напишу в посольство Греції, тебе нахер, блядь, викинуть з твоєї роботи. Фух, я сюди запарився. Може на перекур? Давай, давай туди, давай. Боже, як смішно. Ви ж зрозуміли, вони тільки що говорили, що я зроблю більше, може на перекур? І ось мені подобається, як вона встає. Подивіться на це обличчя, подивіться на це серйозне, зосереджене обличчя на вставання, на процесу вставання. Доброго дня! А можна замовити у вас тур? Перший клієнт? Чай, каву, капучино. А вже ж можна? А може ви хочете 50 грамів віскі, бурбон, коньячок? А мені здається, що вона хоче молочний коктейль, бо я не певен, що їй є 18 років. Так, а ну киш всі, це до мене. А ну киш всі. Вона хоче справді дорослих відносин. Оксана Миколаївна, проходьте, сідайте. А ми що, знайомі? Звісно. А що, не пригадуєте мене? О, а я... Не розумію, звідки вони взагалі можуть бути знайомі всі між собою? Чому вони билися за клієнта? Хіба, блядь, сука, в мене голова лопне просто від тупості. Що от так от? Рехне, блядь. Ой, Вова! Із 54-ї. Так, так, да, Артем з 20-ї. 5-го кварталу, блядь. Ну добре, от нас є прекрасний тур в Єгипет. Або в Грецію літаком. Літаком? Та ти бачив ту папку? Ти бачив, яка вона маленька? Давай краще в Єгипет, нахуй ту Грецію. Літак, літак. А що це? А що таке літак? Я вже забула. Розумієте, в мене пам'ять як у рибки. Це, звісно, жарт такий, але в мене пам'ять як у рибки. Якщо я щось не роблю більше, ніж один тиждень, якщо я на щось не дивлюсь більше, ніж один тиждень, я його забуваю. Знаєте, я достатньо давно вже не бачив розвій. Я геть не пам'ятаю, блядь, який це. Якщо я побачу, я, блядь, охуїю, просто голова репне нахуй. Літак, ну, це той, що чух-чух-чух. А ні, це потяг. Потяг, як він нахуй задав, що це потяг? Сказав би, чух-чух, а ні, стоп. Це цей качка, блядь, нахуй, чи що-небудь, блядь, сказав би. Літаю. Ага, і коли не... Це, мені здається, те, що вона показувала, вона б зараз не полетіла. Він би сказав, це те, що бомба, блядь, летить донизу і з дуже великим шумом розриває. То це значить дощ буде? Та ні, мені щось простіше. Ну, може, затоку. В інший квартал Києва, блядь. Затока, добре, зараз так. Ага, так, і тут там... О! Скільки? Ну, розумієте, зараз спілкування з людьми – це, ну, розкіш. Тому... Заховують поїхати за кордон взагалі. Ну, 15 тисяч, наприклад, в цьому серіалі дуже багато. А небагато – це скільки? 1000 гривень? 2? Сука, блядь, давайте мені 1000 підписників, я вас завезу, блядь, десь під Києвом в любе село, там, блядь, відпочивайте на здоров'я. Тока. Буде цей... Тур виживання. Я вам геть палатки не куплю, блядь. Без нічого. Просто приїжджайте, сука, посеред села і там виживайте скільки хочете. Я навіть не буду за вами вертатися. 1000 гривень на карту. Залізний порт – це як, ну, нові Дубаї. Масік, ну я хочу 15 людей в номері, щоб вообще без вайфая і плацкарт. Ну, будь ласка, будь ласка. Понятно. Це типу жарт. Будь ласка. Та в смислі не насисала на... Оце, до речі, вона на обличчі каналу цього. Як там в неї фамілія? Скарт, я щось як приїду домой, я покажу тобі. Ні, я ще подумаю. А надумаю, так прийду. Гарний діалог. Здрасте.
Це бос так до клієнтів, здрасті. Бля, я уявляю, просто геніально, сука. Шкварки мої, що я тут подумав? Може сьогодні попрацюємо без перерви на... Блядь, якби я був би клієнтом і виходив, почув би оце саме, типу, хмарки мої, я подумав, їбать, це ж секта нахуй, куди я попав? Це в цих людей маю брати тур, та ну його нахер, я, блядь, краще не знаю, свого діда попрошу десь поїхати в село, розумієте? Я просто натякаю на те, що найкращий тур – це поїхати в село і сидіти там. Обід, а? А може і ні, звісно. Ви ж сім'я як-на-як. Ага, сім'я. Дивіться, в них тут в лівому в цьому куті екрана рибка золота. Це натяк на те, що вони всі тупі. Боже, я так і знав. Пата нам порізав через карантин. Капутин, що ти за нудотіна така? Ну от не будь таким злим, злим таким не будь. А я ще хотів тобі приготувати пирожену картошечка. Можете в душу насрати. Ой, фу. Злим не будь, будь злим, не злим, будь, зарплата нам порізав, будь. Блять, мене це дратує. До того ж, до речі, хто не розуміє, під час карантину, швидше за все, дуже багатьох людей порізали зарплати. По тій причині, блять, що зараз карантин, ви уявляєте? Що зараз спад економіки йде, багато хто сидить без роботи, багато хто не заробляє. Наприклад, турагентства, я не уявляю, яким взагалі зараз заробляти гроші. Вони їм повинні були не те, щоб порізати зарплату, їм взагалі її мали не видавати, бо зарплату треба видавати з чогось. Зарплату видають із тих коштів, які люди платять за те, щоб поїхати десь в тур. Якщо нема людей, які платять, щоб поїхати в тур, бо нема, блядь, турів, то і не буде ніхто платити працівникам. Хіба це так, блядь, не очевидно? Хіба це так, сука, складно? Звідки той керівник взагалі має взяти гроші, блядь, десь їм на зарплату? Ви чують, дебіли? Що ти переоцінив свої сили, ваще не вивожу. Ти що все ж переоцінила свої можливості? Знову, бачите, як він геніально дихнув. По-моєму, це сама геніальна роль, ну, оці його вставки з диханням. Мені вони просто, знаєте. Краще електросамокат собі виберу. Гарно, красиво, красиво. Продакшн, так би мовити. До речі, алло, чекайте, стоп, стопе. Алло, чому ти береш в них рекламу? Ну, не те, що я там кажу, що це не так, просто в мене візьме теж рекламу, я засунув такі огляди, ну, як мінімум постараюсь. Нічого не обіцяю, коротше, але заплатити мені можна завжди, в принципі, я не проти. Як обережно рву? Що тут вибирати? Я вже точно так само обережно рву листочок, отак поступовенько, щоб він рівно розійшовся, а не криво як-небудь, отак повільно так. Да, плани не вийшли. Та що ти мочиш? Ти це що хочеш? Я теж здивувався, для чого він в рифму тільки що сказав. Та що ти мочиш, ти це що хочеш. Ну що, на перекур? Давайте. По пульку бахну. Так, я хочу нагадати, що я за день зроблю те, що робив за день. Оце правильно. Мені здається, цей жарт вони писали приблизно ще рік тому. Написали, не знали, де його використати, і от зняли серіал тільки під один жарт. Тобто, якби не цей жарт, серіал взагалі б не знімали. Я просто хочу вам пояснити, що вони цей жарт зняли, ну, я просто в стилі чіткого паця хочу вам, блядь, пояснити, в чому суть, сука, цього жарту, бо ви тупі і не зрозуміли б його самі. Я взагалі-то теж за день. Тільки під ні, я взагалі що-то запарився. І я. Хмарки мої, я тут подумав, може підемо по пивку дамо, а то що тут всі запрацювалися, а? Оце я розумію, компанія, чисто після роботки пішли десь на ці, блін, на якийсь дитячий парчок посидіти по пивку, ціле турагентство йде, такі клієнти збоку йдуть, блядь, а там, сука, ціле турагентство сидить, блядь, пиво бухає, сука, всі, блядь, без трусів, ну, чи точніше, в одних трусах начальник сидить, всі інші, блядь, в жопу п'яні і, блядь, бушують, там, б'ються з дітьми за качелі. Ахуєнна туркомпанія. Плюсую. Я за. І я теж. Підтримую. Капуткин. Хмарки мої. Я тут подумав, може підемо по пивку дамо, а то що тут? Давайте закриємо, блядь, серіал, сука, ха-ха-юа. Хто за? Ти запрацювалися, а? О, плюсую. Я за. І я теж. Підтримую. Правильно, Капуткин. Цей серіал нахер не треба. Ти підтримуй. Ти платиш. За всіх ти платиш. Ти поняв? Платить за збитки після того, як цей серіал закриють. Це ось чекає. Правильно. Так ти ж хотів нове життя почати. А, та то з понеділка. Та то з понеділка. Ну, розумієте, це, типу,
посилання на те, що ви такі ж самі, ну, типу, ви хочете почати життя, ви його кожного разу переносите на понеділок, ви все переносите, переносите, говорите, думаєте, варите, варите, оце в самі в собі, і так до кінця життя, це просто порівняння з вами, ви розумієте, це... Окей. Ви що, дебіли, що ви так справді робите? Ви мудак, скажіть, блядь. Пішли? Пішли. Оба камеру зачепила. Бля, якщо це було на монтажі зроблено, мені чомусь здається, я тільки подивився, в мене таке відчуття, що це реально було зроблено на монтажі, так як вона зачепила сракою камеру. Ну якщо це було зроблено на монтажі... Пішли? Таке відчуття, наче справді це, блядь, було тільки що на монтажі. Можливо, я не правий, но... Це тільки що був, до речі, його текст в цьому серіалі, який він забувся і імпровізував. Імпровіз вдався, блядь. Який гарний, ну не видно, тут, коротше, хрестик на екрані, він мені подобається. Бачите, зараз його видно стрес. От люди, що вводять карантин, що не вводять, так вони нічого не зрозуміли. Боже, хотів запитати, а коли ви Аллу влупили прямо в центр екрану, як далі дивитись, скажіть мені, будь ласка. Перетись з расизмом. Коли-коли? З понеділка. Ти ж Бог, ти ж можеш зробити це в будь-яку мить, ти можеш це і зробити, і не зробити, ти можеш будь-що на світі, ти ж Бог, ти абсолютно все, ти можеш зробити те, що нам в мізки не вміститься, ну це ж в принципі Бог серіалу ХХЮА, тому навіть Бог тут теж тупий дебіл, ну я зрозумів, нічого проти не маю в принципі. А називається серіал, нагадаю, Станіславська, точно. Що я можу сказати про серіал? Я, чесно, я не люблю хейтити когось, чесно, якби тут було щось хороше і, типу, наприклад, на початку тільки Альона, тут з того хорошого, що я побачив, все, тут більше нічого хорошого, нічого позитивного, для чогось головних героїв вони затуплюють до максимуму, для того, щоб це розуміли люди, в мене відчуття, щоб це розуміли діти, але вони матюкаються, постійно якісь там в них дорослі, так, час від часу добре, дорослі жарти якісь проскокують. Тобто, це не так, це для дітей, блядь, чи ні? Чи це вони хочуть, щоб діти це гівно дивилися? Я просто не розумію, про що, на що вони натякають, для кого вони роблять, для чого це все взагалі відбувається. Хіба так важко зіграти більш-менш реалістично? Хіба так важко не звертати увагу тільки на декорації? Ну, чесне слово, ну можна ж трошки постаратися зробити спеціально справді щось хороше, а не спеціально зробити якесь лайно. Тому що в мене відчуття, що вони спеціально грають так по-тупому, ну, точніше, не відчуття, я впевнений в цьому, що вони, ну, я навіть не знаю, що сказати. Я думаю, вони можуть зробити краще, але чомусь не роблять. Я отак буду думати. Якщо вони зроблять справді щось хороше, я не буду їх хейтити, я не буду чіплятися там до дрібниці, казати ха-ха-ха, серіал, типу, наче нормально зроблений, а тут дрібниця, бачите, тут кадр, чуть-чуть, блядь, не такий цей, блядь, кут на, сука, кілька градусів, неправильний, все, блядь, гівно серіал. Ні, я не так буду говорити. Якщо буде щось хороше, я так і скажу. Серіал хороший, а цей серіал гівно. До побачення.